Мої вітання усім, хто у цій порі разом із телеканалом «Поділля Центр». На часі в прямому ефірі «Тема». Я Анна Бендюк, переклад на жестову мову Оксани Фіновської. І нині в цій студії ми поговоримо про те, чия земля на Красилівщині. Вона належить сільським радам, мешканцям сіл, а чи по законному праву оренди належить орендарям і, власне, найбільша частка земель, як виявляється, знаходиться в родині однієї сім'ї. То де правда? Чия земля і за що воюють у судах на сьогоднішній день красилівчани? Про це все сьогодні говоримо в цій студії. Прологом для нашої сьогоднішньої розмови буде сюжет, власне, частина із передачі Центру журналістських розслідувань мого колеги Михайла Жили, який досліджував це питання ще в березні. Що змінилося від того, поговоримо в студії та спочатку згадаємо, як це було. Наші землі вкрали. Так в один голос заявляють селяни, бійці АТО та голови сільських рад. Про це говорять навіть самі районні чиновники. Люди звернулися до суду. Я був приписаний в Потюжинцях, село Ксильського району. Там земля, сказали, вся в оренді, не існує. Я подав заяву на Красилів земельний. По сьогоднішній вересні місяці, початок жовтня. По сьогоднішній день мені під застройки землі в резерві Красилова не існує і резервної землі під сільськогосподарське виробництво, використання землі 2 гектара також в резерві немає. У нас в Красиловском районе катастрофа. У нас, получается, как ни до какого председательских рад не приедем, они говорят, у нас земли нету. Вот у нас, говорит, если сейчас уйдет хотя бы 2-3 человека с села в АТО, он придет, я ему не дам землю, у нее просто нету. Уся районна земля роздана в оренду. Голови сільрад району звернулися з позовними заявами. Юристи вважають, договори оренди землі укладені з порушенням законодавства. Наразі 4 сільських ради звернулися з позовом. Відносно решти ми ініціювали відповідні листи до сільських голів про те, щоб вони звертались до суду про відновлення свого права, оскільки нормативно-грошова оцінка не затверджувала. Друге – це порушення закону про фермерське господарство, відповідно до якого для осіб, які ми зазначили, це Мізернюк Миколайчук, була надана земельна ділянка без створення і на час передачі не було створено юридичної особи. Відповідно, не проводився аукціон. Це два таких суттєвих порушення, які позбавили інших осіб взяти участь в даних конкурсних торгах і бути учасниками і отримати земельну ділянку. Це досить серйозні, вагомі підстави. То хто ж ці фермери, котрі одразу отримали по кількасот гектарів землі? А такі собі пани Мизернюк і Миколайчук, котрі не лише не мали техніки для обробки землі, але й були працівниками на ТОВ «Житниця Поділля», де керівником на той час був ніхто інший, як рідний брат тодішнього голови Красилівської РДА Петра Арсенюка Олександр. Далі більше. Мизернюк пише довіреність на того ж таки Олександра Арсенюка, де уповноважує останнього відчужувати, здавати оренду, заставу рухоме і нерухоме майно, розпоряджатися його коштами на відкритих банківських рахунках, вести його спадкові справи. Перелік можна продовжити. Але суть зрозуміла. Натомість землю не отримали не лише атовці, але й переважна більшість працівників соціальної сфери. Попрацювала 35 років вчителькою в Пашутинській школі і хотіла одержати тих 2 гектари землі для ведення господарства. І вийшло так, що я вже на 80-му році не маю цієї землі. Кажуть, що не вистачило, трохи людям повідавали. Поздавали ми по 1000 гривень на оформлення документів. О, і пройшло цілий рік 16-го року, і я не одержала тієї землі. Дали мені відписку про те, що отримати земельну ділянку для ведення особистого селянського господарства у зв'язку із тим, що земельну ділянку було передано іншим особам. Подібна ситуація склалась практично в кожній сільраді району. У квітні 2012 року мешканці Кульчинівської сільради звернулися до Петра Арсенюка з заявою про виділення пасовища. Відповідь – землі немає. Натомість 34 земельні ділянки в 11 селах одномоментно оформили на вищезгаданого пана Мизернюка, котрий, нагадаємо,
довіреністю передав усе рідному брату Арсенюка Олександру. Загальна площа землі над нами Зернюку становила 648 гектарів. За каденції пана Арсенюка різноманітним фермерам, товариствам і господарствам було передано в оренду 8541 гектар землі. Лише Мезернюк та Миколайчук отримали 1731 гектар. У гіть останніх, а вони, нагадаю, одразу ж були передані в суборенду, вистачило для атовців і працівників соціальної сфери цілого району. І ще б землі під пасовище залишилося. Наразі селяни у судах намагаються визнати договори оренди земельних ділянок недійсними. Отже, про судові перипетії говоримо в цій студії найближчих 50 хвилин. Я представляю гостей, які прийшли до нас на ефір, і дам офіційне підтвердження, власне, відео підтвердження того, що і іншу сторону до цієї студії ми запрошували. Отже, знайомці, до нас сьогодні завітали Володимир Пурик, громадський активіст. Поруч із ним Антон Заболотний, представник Подільської правової ліги. Він сьогодні у нас в ролі експерта, людина, яка займається юридичною практикою, добре знайома із земельними питаннями, власне, судовими справами, які відбуваються в нашій області і не лише розглядаються в нашій. По праву руку від мене знаходиться Юлія Краснолуцька, завідувач юридичного сектору апарату Красилівської райдержадміністрації, та мій колега Михайло Жила. До цієї студії ми запрошували і людей, які фігурують як відповідачі у справі, про яку йдеться. Зокрема, ми запрошували Мезернюка Олега Васильовича та на той момент очільника Красилівської райдержадміністрації Арсенюка Петра Івановича. Відповідь почули. Прошу, будь ласка, режисера показати, як це відбувалося, як ми шукали іншу сторону, що їм пропонували. Алло, Петре Івановичу, доброго здоров'я. Поділля, центр, Бендюханна. До вас дозвонююся вже кілька днів. Телефоную вам з якого приводу? Хочу запросити вас до нас на Поділля, центр, аби поговорити про конфлікт, який виник між вами і представниками Чепелівської сільради, Печиської сільради, Волицької сільради і нинішнім складом Красилівської райдержадміністрації. Чи буде у вас така можливість? Чи маєте ви бажання прийти до нас, щоб про те все поговорити? Я зараз відряджений, я не маю говорити, я приїду не раніше, чим через 10 днів. У мене немає ніякого конфлікту, я не знаю, про який конфлікт є мова взагалі. Ну, власне, мова йде про ті судові позови по землях резерву і запасу, які начебто ви своїм розчерком пера передали одному з фермерів, натомість... Зрозумію. Добре. Тобто за 10 днів можна вас набрати? Так. Да. Добре, домовилися. Дякую вам. Гарного дня. Телефонували ми і до пана Мезернюка за телефоном, який був вказаний, ну, власне, який ми знайшли у одному з позовів, власне. Відповіла нам жінка, пані Оксана Лук'янчук. Прошу режисера дати нам побачити, як відбулася розмова з нею. З Бендюханна, Поділля, центр. Ми з вами спілкувалися кілька хвилин тому. Ви можете зараз говорити? Можу. Перепрошую, нагадайте, як до вас звертатися. Лук'янчук Оксана Миколаївна. Оксана Миколаївна. Спілкувалася з приводу вашого дзвінка з Олегом Васильовичем. Він сказав, що він ніяких інтерв'ю давати 33-му каналу не буде. Це не 33-й. Поділля, центр давати не буде. Це моя позиція, позиція Мезернюка Олега Васильовича, і всі, які в нас є додані документи, ми додали документи до справи. Це є справа в суді, і я не зобов'язана давати чи він якісь пояснення проплаченим каналом. Проплаченим каналом? Тобто ви вважаєте, що нас проплатили, так? Я це знаю, тому що коли ми зверталися
для того, щоб зробити програму, нам сказали, скільки коштує. То ви зверталися, мабуть, в комерційний відділ, а я вам пропоную прийти до нас на ефір. Я інтерв'ю ніяких не даю, ми зверну також ніяких інтерв'ю не даєш. Наше запрошення до вас залишається відкритим. Якщо, можливо, зміняться плани і у вас буде можливість прийти до нас, аби висловити свою позицію з приводу цієї справи, наш ефір для вас відкритий. Власне, от так відбувалася розмова. Сподіваюся, за 10 днів, можливо, за 2 тижні, а у цій студії ми ще раз повернемося до цієї теми, а нині говоримо з тими, хто виявив бажання прийти і говорити. Приводом для нашої зустрічі є те, що апеляційний суд по цій справі програний, однак подана касаційна скарга. Пані Юлія, скажіть, будь ласка, якщо от загалом подивитися на ситуацію в Красилівському районі, скільки земель запасу і резерву на сьогодні знаходяться в оренді, в такій довгостроковій і проходять по цій справі? Ну, наразі проходить по судових гілках влади лише 3 позови. Це Чепелівська сільська рада, Волицька сільська рада та Печерська сільська рада подали позови до суду. Але хочу зазначити, що іншими сільськими радами також збираються матеріали для оскарження таких рішень, котрі приймалися щодо передачі в оренду земельних ділянок. І хочу сказати, що це буде порядка 11 в цілому сільських рад, які ініціюють, котрі мають право на те, щоб оскаржити рішення та визнати договори недійсними. Підставою є одне – це те, що нормативно-грошова оцінка не виготовлялася, земельні ділянки знаходяться як в межах, так і за межами населених пунктів, і відповідно розпорядниками даних земель могли бути як адміністрація, так і сільські ради. Але адміністраціями приймалися рішення всупереч вимогам, всупереч Конституції, відповідно до статті 19, якої зазначено, що органи державної влади, органи місцевого самоврядування, їх посадові особи мають діяти на законних підставах і не всупереч вимогам чинного законодавства. Скажіть, будь ласка, скільки загалом тисяч гектарів земель сьогодні є предметом спору? Наразі то є невелика кількість, тому що в цілому на створення фермерських господарств для підставних осіб було передано близько 8 тисяч гектарів. Наразі то є лише близько 120 тисяч, але, як я вже повторюся, що сільські ради збирають матеріали для того, щоб оскаржувати дані рішення. У нас є відповідь головного управління Держгеокадастру у Хмельницькій області. Там цифри суттєво різняться. Власне, процитую. Площа земель запасу по Красилівському району за межами населеного пункту складають 6564 гектари, трошки більше. Землі резерву складають 149 гектарів, 400, з копійками. А у межах населеного пункту землі запасу складають 399 гектарів всього-навсього. Скажіть, будь ласка, а як може так бути, що геокадастр не має всіх цифр, не має даних? Чи вже за той період, поки йде та судова тяганина, землі розчинилися або перейшли в якусь приватну власність, можливо, якимось чином через видачу їх під особисте селянське господарство? Ну, в даному випадку, якщо спробувати відповісти за Держгеокадастр, важко, але... Це їхні офіційні дані. Я розумію, вони, скоріше, я можу тільки припускати, але в даному випадку вони керуються даними, які є в публічній кадастровій карті, скоріш за все. У зв'язку з тим, що не вся інформація, можливо, внесена до публічної кадастрової карти, відповідно, і не повна відповідь. З їхньої точки зору вона може бути повна, але не відображає реальні цифри, які є, можливо, не всі документи враховані при наданні відповіді. Пане Володимире, якщо говорити про вашу спілку ветеранів, про вашу громадську організацію, чи маєте ви дані, скільки людей вже звернулися до Красилівської, до геокадастру в Красилівському районі, аби отримати ту заповітну землю?
Нет, у меня таких данных нету. Нету. Вот. Дело в том, что почему я сначала не мог поверить. Я когда пришел с фронта, ребята говорят, вот я написал заявление. Вот полгода прошло, год прошло. И земли никто не дает. Я поехал именно по этим сельским радам, сам и с ребятами, с активистами. Вот, и узнать у председательских рад, что, почему не выдают. Вот я зашел, я и не знал этих председательских рад, зашли мы к ним в кабинет и спрашиваем, почему вы не даете землю. Мы не поехали просто заточников просить землю. Мы говорим, есть же социальные, есть учителя, есть врачи, которые проработали в селе, которые остались жить в селе. Почему им не даете землю? У нас их просто нету. У нас уже перепахали все, что можно перепахать. Перепахали пастбища, перепахали, все перепахали. Нам, говорит, теперь одна дорога. Выйти с нашего двора, и дорога у нас на Цвинтар, на кладбище. У нас земли больше нет в Красиловском районе. Ее забрал пан Арсенюк. Я хочу, как в прямом эфире, спасибо, что пригласили меня на эту передачу. Я с удовольствием бы приехал бы. И буду, хочу акцентировать, у меня бумажка. Вот, там будут следующие сельские рады судиться с этим Арсенюком за будущее наших детей. Хотя бы показали пример нашим старикам, что есть какая-то справедливость. Потому что идет 4 года война, и никто еще до сих пор не наказан за это преступление. А это самое настоящее преступление. Я 13 вересня 2017 года поехал лично на прием в антикоррупционный комитет. И обратился с проханием, чтобы пан Арсенюк, будучи державным службовцем, чтобы антикоррупционный комитет занялся вот этим глобальным для Красиловского района питанием. Почему? Будучи державным службовцем, украсть 8,5 тысяч гектар земли и до сих пор не наказан. Человек, который нанимал на антимайдан людей, у меня есть уже все видеодоказы, свидетели, вот, до сих пор ходит у нас по Красиловскому району і сміються со всіх. Ми сьогодні говоримо суто про питання землі. Я би все-таки хотіла повернутися до нього. Пані Юлія, можливо, ви знаєте, скільки людей на сьогоднішній день претендували, хотіли, зверталися до райдержадміністрації за тим, аби отримати землю, а отримати її не можуть? Справа в тому, що на сьогоднішній день розпорядником, ну, з 2013 року розпорядником землі, яка знаходиться за межами населених пунктів, є головне управління Держгеокадастру. Звичайно, до нас, як до районної державної адміністрації, звертаються не лише учасники антитерористичної операції, але і працівники соціальної сфери. І я можу сказати, що на прийоми міського голови районної державної адміністрації, як на заплановані, так і позаплановані, щоденно звертаються в порядку 10 осіб, котрі не реалізували свого права, гарантованого їм державою. І не реалізували вони не з тих підстав, що немає землі в цілому, а немає землі із-за того, що вона перебуває в осіб, які в той спосіб, який ми наразі обговорюємо, отримали її в оренду. Тобто для глядачів зазначу, що до 2013 року землями запасу і резерву розпоряджалися виключно райдержадміністрації. Сьогодні, аби отримати заповітний клапоть землі саме сільгосппризначення, необхідно звертатися до Держгеокадастру із цією заявою. Проте, скажіть, будь ласка, пане Андрію, якщо поглянути на Антоне, якщо роз'яснити землі запасу і резерву, чим ці землі відрізняються, що це за землі, як вони опинилися в такому статусі, і хто має право претендувати на такі землі? Ну, землі резерву, так званого резервного фонду, вони створюються в процесі приватизації колишніх колективних сільськогосподарських підприємств, створюються вони органами державної влади, органами місцевого самоврядування в розмірі до 15% площі усіх сільськогосподарських угідь. Тобто вони були створені ще в той період? Мали бути створені, так. А чи були створені? Не знаю. Це питання вирішується в кожному випадку окремо. Це ми говоримо про землі резерву. Це регламентовано земельним кодексом, ну, зокрема, статтею 25 чинного земельного кодексу. Хто має право претендувати на ці землі? Ну, землі, як вони створені в процесі паювання, відповідно, особи, які
не реалізували своє право на поювання, в тому числі працівники колишніх колективних сільськогосподарських підприємств, працівники соціальної сфери, культурної сфери. Ну, тобто переважно це селяни, мешканці села, як але не обов'язково. Як правило. Ну, тобто законодавець не бути мешканцями села конкретно. Тобто законодавець чітко не прописує, хто має право претендувати, але першочергово ті, хто жив на селі і працював в тихогоспах, так? І радгоспах. Землі запасу – це земельні ділянки, які, ну, землі, які є вільними і не передані нікому у користування чи у власність. Ну, єдина от відмінність, що це просто вільні земельні ділянки, які, можливо, не передбачали і не підлягали паюванню. Тобто на них може претендувати будь-хто? Звичайно. Пане Михайле, якщо от поглянути на цю картину всю, що насамперед вразило, коли зіштовхнулися з матеріалом? Ну, вразило багато речей, а насамперед, коли я запитав у пана Арсенюка, ну чому ж так, власне, сталося, відповідь була така. Я піклувався виключно державними інтересами, тому що я здав в оренду землі і держава отримує відсоток, тобто оренду, скажімо так. Тобто селяни отримали прибуток в свої бюджети. Пані Юлія, а чи так це відбулося насправді? От зараз поглянути, ви ознайомилися з матеріалами справи, ви дивилися, чи справді люди отримали адекватну ціну за землю, яка здана в оренду? Для того, щоб відповісти, і для того, щоб прорахувати адекватну ціну земельної ділянки в кожному випадку окремо, потрібно провести її нормативну грошову оцінку, яка проходить державну експертизу, відповідно до якої надається висновок про те, що вона пройшла державну експертизу, і на підставі лише затвердженої районними радами нормативно-грошової оцінки можна говорити про те, що орендна плата сформована відповідно до вартості землі. Ось, враховуючи те, що земельні ділянки передавалися, відповідно укладалися договори і розрахунки здійснювалися на підставі вартості 1 гектара землі, середньої вартості землі, то говорити про те, що сільські ради і місцеві бюджети отримували реальну вартість земельної ділянки, ну, це було б грубим порушенням і не відповідало б дійсним обставинам, які вартості земельних ділянок, які були передані. Пане Антоне, а чи чи це законно віддати землю без отієї нормативно-грошової оцінки? Чи законотворець дозволяє такі дії? Чи дозволяв у 2002 році? В даному випадку це є порушенням закону України. Зараз ми говоримо про оренду землі. Так. Якщо так, то це є порушенням закону України про оренду землі. І договір, укладений з порушенням закону, має бути визнаний недійсним. Чи складно це на сьогоднішній день зробити? Ну, хочу зазначити, що судові справи, які безпосередньо пов'язані з оскарженням і розпоряджень та визнанням договору недійсним, тривають вже четвертий рік поспіль. Це досить складний процес. У зв'язку з цим прокуратурою був поданий позов попередньо, але відмовлено з підстав не тому, що порушень не вбачалося при укладанні, а з тих підстав, що прокуратура нібито стало і мало би бути відомо ще на протязі 3 років, тобто на протязі строку позовної давності. З тих підстав позов для прокуратури було відмовлено. Окрім того, по даних рішеннях є також висновок адміністративного суду, який також прийшов до того, що договори укладені з порушенням, але враховуючи це те, що це не підсудні справам адміністративному судочинства, воно було повернуто до розгляду до суду загального значення, тобто до Красилівського районного суду. Хочу зазначити, що Красилівським районним судом були прийняті рішення, які повністю скасовували розпорядження та визнавали договори недійсними. Але всупереч рішенню Красилівського районного суду, рішення апеляційного було скасоване дане рішення. Тобто процес довготривалий, звичайно, процес дуже складний, тому що кожного разу з'ясовується і встановлюється
ті факти, які, в принципі, можливо, і мають відношення до справи, а можливо, і не мають, але суд звертає на них увагу. І тому досить тривалий час землі використовуються з порушенням, але люди і місцеві бюджети не можуть реалізувати тих прав, законних і інтересів. Тобто, по суті, чи можемо ми говорити про те, що недоотримують місцеві бюджети гроші, так як нормативно-грошової оцінки начебто й нема. А незрозуміло, звідки взята цифра? Ну, звичайно, ми не знаємо, яка реальна цифра має бути, яка відображена в договорі. Однозначно, що якщо вона занижена з метою мінімізації витрат на ту саму орендну плату, відповідно, і бюджети не отримують належних платежів, звичайно, це є, я вважаю, що є порушення. Михайле, скажи, будь ласка, а якщо повернутися до розгляду тієї справи, знаю, що насторожило те, що земля віддана на 49 років і під мізерний відсоток. Під 3, так, здається, відсотки? Давайте, я би хотів повернутися трошки ще раніше. Яким чином взагалі це було зроблено? Під приводом інвентаризації було, скільки взагалі є землі? Начебто все добре. Інвентаризація, так, це добре. Так, все добре, так. От скільки у вас є землі? Так, стільки-то маємо землі, да? Тисяч гектарів. Замість того, мені здається, щоб зібрати, наприклад, голову сільради, сказати, хлопці, дивіться, у вас є певні люди, які ще не використали своє право на землю. Скільки вам треба землі? Цього ж не було зроблено. Це було просто роздано на 49 років, хоча, наскільки мені відомо, це крайній термін, 49 там, і 11 місяців. Тобто закон не забороняє, це, так? Це було зроблено все в рамках нібито закону. Але з таким, по-перше, на 49 років віддається без грошової оцінки. І головне, що під 3%. І, до речі, людей, які не використали свого права, ніхто навіть не питав. І голів сільради ніхто не питав. Чому ж так? Пане Антоне, чи мали запитувати? Взагалі-то існує процедура, що при передачі земельної ділянки тому чи іншому суб'єкту, це може бути приватна особа, може суб'єкт господарювання, існує процедура погодження. Якщо земельна ділянка знаходиться на території за межами населеного пункту, але на території певної сільської ради, існує процедура погодження, викопіювання, здається так, ця процедура відбувається, із органом місцевого самоврядування, тобто з цією сільською радою, конкретної земельної ділянки, розташованої на території цієї сільської ради, хоч і за межами населеного пункту. Тобто, по суті, мали би погодити, по суті, мали би спитати, а чи готові ви, щоб там той чи інший фермер, чи те чи інше господарство взяло в оренду цю землю, так? Прямої вказівки в законі в цьому немає. В процедурному плані повинні були спитати. Зрозуміло, дякую. У нас є сюжет, як в судах відстоюється право на землю. І що відбувається загалом? Наша область сільськогосподарська, дуже багато орендується земельних паїв. На ринку появляються нові учасники земельних відносин, які намагаються переманити орендодавців, цих людей, і укласти з ними договори оренди. Як правило, йдуть спори між колишніми орендодавцями, орендарями і теперішніми, використовують людей, виводять в площину цих судових справ, це і розірвання договорів, визнання недійсними, і припинення. Багато спорів щодо переважного права на продовження права оренди землі, але така категорія на сьогоднішній день є одною з самих поширених. Це суддя-спікер апеляційного суду Хмельницької області зазначив про те, що відбувається загалом в нашій області із подібними справами. Власне, їх чимало і не лише по Красилівському району, а й у Віньковецькому, Гродоцькому, Білогірському районах. Проте повертаємося до цієї судової справи. Наразі подана касаційна скарга. Це вже суд третьої інстанції, так? Так. Тобто від того, яке рішення ухвалить він,
Це вже буде остаточне рішення? Чи ні? Зараз йде на судова реформа з цього приводу, і важко сказати, який суд буде розглядати. Я не знаю, коли подана, як подана, бо я не брав участі в цій справі. Зараз йде, в рамках так передачі, коротенько скажу, що зараз йде судова реформа, і у нас має бути три інстанції, а фактично у нас є, грубо кажучи, чотири. Тобто у нас є вищий спеціалізований суд з розгляду цивільних кримінальних справ. От, власне, загальний... сюди і подан. Так, це на даний час це суд касаційної інстанції, але зараз намагаються ліквідувати цю ланку, і щоб нас, бо після розгляду справи цим судом, при неоднаковому застосуванні законодавства судом касаційної інстанції можна подати заяву про перегляд за винятковими обставинами до Верховного суду. Намагаються цей процес ліквідувати, щоб надати громадянам, суб'єктам можливість права на справедливий суд трошки покращити. Якщо зараз буде ще вище спеціалізований розглядати, якщо він встигне розглянути до того, як в нього припинені будуть повноваження, і вже всі повноваження по розгляду касаційних скарг будуть передані у Верховний суд як новоствор, то... Тобто буде ще шанс подаватися до Верховного суду? Теоретично можна. І чи вже були прецеденти щодо звернення до Верховного суду по цій справі, аби вияснити, що є підставою для розірвання угод? Так, хочу зазначити, що Верховним судом у 2016 році було надано роз'яснення, що договори, які укладалися з порушенням істотної умови, а оцінка землі цієї істотної умови договору, вони підлягають визнанню недійсними. Ми сподіваємося, що дане роз'яснення буде застосоване при розгляді касаційною інстанцією, і, звичайно, будемо апелювати, якщо у випадку буде прийняте інше рішення, будемо звертатися до Верховного суду України. Тобто, якщо встигне, якщо ні. Скажу, з цього приводу це є не просто роз'яснення, це є права позиція, правовий висновок Верховного суду, який відповідно до чинних процесуальних кодексів, зокрема і цивільного процесуального, є обов'язковим до застосування і врахування не просто судами, а як написано в законі України про судоустрій і цивільний процесуальний кодекс, усіма органами державної влади, органами місцевого самоврядування, усіма особами. Тобто він є як загальнообов'язковий. Тобто, по суті, на цю норму, на це роз'яснення мало бути звернення. Обов'язково звернути врахувати, мало. Суд може при розгляді конкретної справи відступити від правової позиції, правового висновку Верховного суду в конкретній справі, але він має це мотивувати. Тобто... Чи отримали мотивацію? Чому не звернули? Чому не апеляція не зважила на роз'яснення Верховного суду? Ні, наразі у нас немає такої мотивованої відповіді, чому не було враховано дане роз'яснення. Власне, це не єдиний судовий позов, не єдина судова справа по землі, пов'язана із землею, з орендою землі в Красилівському районі. Ще одна судова справа вже одного із підприємців Красилівщини, якого теж підтримують і селяни, і атовці. Просимо, будь ласка, сюжет. Суди під час присадських рад подали на Арсенюка в суд, подали аграрії, і ми підтримуємо присадських рад аграріїв на судах. І будемо їх підтримувати до перемоги. Нині селяни та аграрії намагаються у суді визнати цю угоду незаконною. Ветерани АТО наголошують, акція протесту є виключно мирною і направлена не лише проти екс-очільника Красилівської РДА, але й суду. Мовляв, суддя Лариса Боголюбова, котра веде цю справу, і Петро Арсенюк перебувають у дружніх стосунках. Від судді Лариси Боголюбової вимагали взяти самовідвід. А от сама суддя заперечує дружні стосунки з Петром Арсенюком. Я живу вже 15 років, працюю в Красилові. Я хоч одну людину вже бачила в судовому засіданні або на вулиці казала здрасті. Це не означає, що я в дружніх стосунках. Вибачте, немає. Ще раз підтверджую, немає. Доки готувався ефір, нам стало відомо, що недовіру суд прийняв, і на сьогоднішній день одна зі справ чекає, доки для того, щоб її розглянули в суді першої інстанції, було призначено іншого суддю. Скажіть, будь ласка, пані Юлія, якщо
на сьогоднішній день будуть виграні усі суди, чи складно буде в Красилівському районі ту землю адекватно поділити, розділити, роздати тим, хто претендує на неї? Чи впливати Красилівський район, Красилівська районна рада, райдержадміністрація на ці процеси наразі, на сьогоднішній момент не може? Ні, на сьогоднішній день законодавством створений алгоритм дій, відповідно до якого адміністрації не мають права втручатися щодо розпорядження земельними ділянками, які знаходяться за межами населених пунктів. Звичайно, коли звертаються громадяни, ми їх підтримуємо, ми рекомендуємо, ми звертаємося з іншими, з аналогічними листами до головного управління і клопочемо про те, щоб дані громадяни все ж таки реалізували своє право. Але передумовою є те, щоб земельні ділянки були повернуті взагалі в державну власність, а не знаходилися в руках окремої групи людей. У нас є телефонний дзвінок, що хочуть почути наші глядачі. Слухаємо вас, говоріть, будь ласка. Доброго вечора. Це буде Лисин Володимирна Анатоліна. У мене таке питання. У мене є земельний пай. Він достатньо від мами. І я по своїй причині не оформила державний кадастровий номер. Я вже 4 роки ходжу, і я не можу оформити цей кадастровий номер. Вони так сказали, то вони в попередній владі документи зновили, то земля в оренді, і мені не можуть дати номер поля. Таких людей, як я, напевно, є чоловік 50. Ми ж, я ж вам кажу, стукались і в Держземадміністрацію цю ходили, і нас так. Документи ці там, ми там домовляємося, то що, ну, у нас 4 роки вже нам немає ніякого, що нам робити, до суду подавати, як нам позиватися, як нам забрати, зробити ці документи на цю землю. Пане Антоне, що робити? Як селянам повернути землю свою? Тобто в даній ситуації люди навіть мають... Ну, я так розумію, що є просновлюючі документи, але виникла проблема при переоформленні спадкових прав на землю в даному випадку. Просновлюючі документи є. Єдина зараз обов'язкова умова для здійснення будь-яких операцій з земельною ділянкою є наявність кадастрового номеру цієї земельної ділянки як ідентифікатор. І відповідно, якщо процедура присвоєння кадастрового номеру передбачає виготовлення технічної документації спеціальними ліцензованими землевпорядними організаціями. Після того, як технічна документація буде виготовлена, землевпорядна ця документація, вона подається відповідному відділу Держгеокадастру, зараз, якщо я не помиляюсь, тільки головному управлінню відділу ліквідовані, для присвоєння кадастрового номеру і внесення інформації до публічної кадастрової карти про цю земельну ділянку щодо її площі, конфігурації, місця розташування, там, лінійних промірів і всіх інших ідентифікуючих ознак. Чому? Ну, це компетенція в даному випадку, якщо я правильно зрозумів, можливо, люди неправильно називають, але якщо не зверталися в Держгеокадастр і не дається, оскаржувати їхні дії тоді? Тобто звертатися до суду для того, щоб, власне, як зробили... Це не зовсім, якщо ви по аналогії проводите з Красилівським, це трошки не так. В даному випадку, можливо, я припускаю, що є... Якщо багато людей, чи можуть вони загальний позов до суду спрямувати? Звичайно. Тобто об'єднатися і спрямувати позов до суду? Звичайно, це не проблема. Єдине, що буде досить, можливо, важко за рахунок того, що багато сторін, багато учасників процесу, важко процесуально зібрати таку кількість людей в одному місці для розгляду справи. Що ж робити? Йти кожному окремо? Можна, тут є кілька шляхів. Можна кожному окремо раз. Можна дати довіреність на одну особу, яка б була там представником, звичайно. Можна написати заяву, адже позиція в них одна, написати, хто не має змогу ходити в такому загальному колективному позові, можна його назвати, написати заяву про розгляд справи у відсутність.
ну, зокрема, в даному випадку позивача, з позицією, що позовні вимоги підтримуються. В принципі, варіантів є вирішити, але їх треба продумувати наперед. Власне, я зазначу, що можна звернутися до центру надання безоплатної правової допомоги для того, аби отримати більш детальну консультацію, що зробити, як правильно піти до суду у земельній справі. Пані Юлія, знаю, що Чепелівська сільська рада Красилівського району, мешканці Чепелівки, власне, так і зробили. Вони уповноважили одну людину, аби відстояти, власне, сільського голову, аби відстоювати свої права. Так, справа в тому, що при передачі в оренду земельної ділянки були передані як земельні ділянки, котрі знаходяться в межах населеного пункту, що є взагалі грубим порушенням, оскільки розпорядниками землі в межах населеного пункту являються лише сільські селищні ради. Ось. І окрім того, земельні ділянки були передані ті, що належали колишнім членам КСП, які були реформовані, і які своїм протокольним рішенням надали повноваження для сільської ради здійснювати управління та розпорядження їхніми земельними ділянками. Як повернути землю і яким чином боротися із, власне, тим, що вже відбулося у 2012 році? На прямому скайп-зв'язку у нас депутат Хмельницької обласної ради, підприємець із Красилівщини Олег Білявець. Яка його позиція? Що він знає про ці справи? Добрий день, Аня. Добрий день, шановні телеглядачі. Буду намагатися максимально швидко роз'яснити ситуацію, яка склалася в Красилівському районі у 2012 році. За часи головування очільника Красилівської районної адміністрації Петра Арценюка, коли Петро Іванович був головою адміністрації і на той час головою Красилівського осередку партії регіонів, то його брат Олександр Іванович був керівником, головою правління, чи він був директором товариства з обмеженою відповідальністю «Житниця Поділля», на якому вони зібрали близько 3000 гектарів землі, державних земель, і успішно їх реалізували продали корпоративні права для Астарти компанії. Фактично Астарта стала добропорядним таким набувачем, і претензій до них поки що ми мати не можемо, але що стосується фермерів, да, фізичних осіб, котрі спочатку самого не планувалися обробляти ці землі, вони відразу заплановано ці землі збиралися з одної цілі для того, щоб передавати їх у суборенду. Різницю пан Арсенюк Олександр Іванович збирав особисто з земель цих, і до цього часу в нього все успішно і виходить. Що робити людям? Що, яким чином зараз забрати ті землі? На вашу думку, треба сідати за стіл переговорів, йти в суди? Що робити? Тому що, я так розумію, от, власне, як пані Юлія зазначила, тільки три, так, сільських ради подали до суду. Так. Тільки три. Що робити іншим людям? Як бути? Знаю, що у вас теж є цілий стос документів, власне, заяв людей, які зверталися з проханням отримати оту земельну ділянку, заповідну земельну ділянку для особистого селянського господарства. Пане Олеже, ви з нами ще на зв'язку? Дякую вам за це запитання. Ну, звісно, коли ми говоримо про орендаря, котрий обробляє земельну ділянку безпосередньо сам і отримав цю земельну ділянку, або в адміністрації, котра до 12-го року мала право в такі договори оренди укладати, а зараз надалі вже Держгеокадастр, то, звичайно, воно не мотивує його для того, щоб розірвати договір з адміністрацією, його проводити розпаювання, і або, ну, як ви розумієте, подавати на аукціон, оскільки в нього діючий договір.
В іншому випадку, коли ми говоримо про таких псевдофермерів, котрі жодного дня не працювали на землі, і їм земельна ділянка надавалася виключно для ведення фермерського господарства, і він її використовує тільки з цілею передачі в суборенду і отримання додаткових прибутків. То це для фінансової операції, що суперечить закону. У мене є близько 70 заяв людей, які подавали заяви на Красилівську державну адміністрацію на пана на голову Арсенюка Петра Івановича від жителів села Кульчини, які просять виділити їм земельну ділянку для ведення фермерського господарства. І кожному на іншій сторінці, кожному відповідь однакова, що земельних ділянок немає. При тому всьому успішно видається розпорядженням, одним розпорядженням передається всій сільській раді 13 ділянок одному пану Мазерняку. Це тільки в одному селі. А взагалом то близько 40 ділянок одним рішенням і одним договором. Також, що суперечить закону. Тобто виходить, що залишається, пане Антоне, залишається лише йти в суди? Ну, звичайно, або є, я так розумію, орендар не бажає добровільно розірвати договір оренди, а щоб повернути земельну ділянку, земельні ділянки назад у державну власність, то тільки шляхом визнання дійсно договору, якщо договір порушує. Пані Юлія, ваша думка, як повернути все-таки? На сьогодні пішли шляхом судовим. Чи є мирний шлях? Чи лише суд, лише війна в судах? Ну, я підтримую думку пана Антона в тому напрямку, що якщо немає добровільної згоди, тобто згоди двох сторін, то єдиний варіант повернення – це шляхом звернення до суду. Що ж, хочеться сподіватися, що війни в судах будуть виграні, сліпа Фемідор таки розставить крапки над «і», і буква закону буде дотримана в будь-якому разі. На цьому поки що вся тема не вичерпана. Думайте, аналізуйте, робіть висновки, ми до неї ще повернемося. Побачимось.